Є малятко тепер у Києві. У столиці представили об'єднаний сервіс для батьків немовляти, коли такі самі відкриють по всій країні. Вироки від суду і долі. Засуджена і тяжкохвора виграла в Європейському суді справ людини і тепер доводить, що її за це катували. Спеціальний репортаж. До Дня закоханих, як у Львові на плацу поліцейський освідчився підлеглі і що дарують зірки шоу-бізнесу цього дня своїм любим. Вітаю в ефірі «Вікна» з першими підсумками п'ятниці. Нові деталі смертельної аварії за участі українців. Усі восьмеро загиблих на Псковщині з Рахівського району Закарпаття їхали до Санкт-Петербурга переважно на заробітки. На трасі водій мікроавтобуса не розрахував безпечної відстані, пішов в обгін та зіткнувся з білоруським ваговозом. Саме це нині основна версія аварії. Вижив лише власник буса, який перевозив людей. Він в лікарні, в тяжкому, але стабільному стані. Наша знімальна група зустрілася з родичами загиблих заробітчан. Вчора мені ранком подзвонили, якраз перед роботою. Я збиралася на роботу. Від учора життя пані Марії поділилося на до та після. Зранку вона дізналася, що її 55-річний Василь загинув у аварії під російським Псковом. Востаннє чоловік телефонував у середу, казав, що перетинає кордон. В середу у 12 Києва він мені подзвонив, що стоять на границі. Півтретьої я йому дзвонила, він вже був недоступний. Кажу, дітям вже переїхали границю, видно. Удова розповідає, до Санкт-Петербурга Василя запросив знайомий, запропонував оздоблювати щойно зведені за міські маєтки. Чоловік погодився, бо ж у селі роботу годі знайти. Пані Марія каже, чоловік постійно поневірявся по заробітках за кордоном. Навіть познайомилося подружжя в Чехії, бо там працювали. Це життя по заробітках, так. Їздив в Чехію, їздив в Київ. Тут роботи нема. Якби я знала, я б теж чоловіка відпустила. Це шок. Чоловік взагалі безподобний був. Гуай веселий. Він постройці, він строїтель, дуже на руки замечательний. Він все знає, до чого береться, все робив, все. От що плитку класти? І плитку, і все. Ну все будували з нуля, і з нуля і до кінця, що і плитку, і сантехніку. Весь Рахівський район приголомшений учорашньою звісткою про загибель земляків. Кожен їхав у своїх справах. Ну, Рахівський, але кожен їхав до свого. Чи там жінка з Бичкова, казали, їхала до чоловіка, сину у гості. З Рахова їхали люди теж кудись собі на роботу. Навіть не можу то передати словами. І не віриться, що таке моглося стати. Дуже велика нам втрата, вкладається в наших головах таке. Власника і водія мікроавтобуса, який доправляв людей до Росії, тут добре знають. Кажуть, чоловік перевозив людей за кордон не один рік. З 2 роки назад на Санкт-Петербург, а вдома їхав з ним. Водій нормальний, нормально, акуратно їздив. Тієї трагічної ночі чоловік здолав не одну сотню кілометрів. Коли втомився, пішов на заднє сидіння відпочити, а за кермо посадив змінного шофера. Той і пішов на обгін, що став смертельним. Сам власник буса вижив лише тому, що спав на останньому сидінні. Дуже болісно, дуже жаль, бо таких цих трагедій у нас є, і дуже часто з заробітків привозять людей, дійсно, і у пошуках важкого цього рубля розбиваються сім'ї, гинуть люди, діти не мають батька, жінка чоловіка, отак і йде життя. У селі Верхнє Водяне, де мешкали загиблі понад 7 тисяч жителів, на заробітках майже всі дорослі. Звідси рушають на роботу за кордон навіть цілими сім'ями. По двоє, по троє, а я ще й хати цілі закриті, і сім'ї усі на заробітках. Роботи ж нема, що в селі є школа, лікарня, дитсадок, це де, ну, де жінки можуть працювати. А чоловікам взагалі нема роботи. Заводу нема ніякого, нічого немає. Нині тіла загиблих у морзі на території Росії. Інформацію родичі довідуються лише від знайомих, які на чужині допомагають оформлювати документи та довідки для перевезення небіжчиків. А тепер сидимо і чекаємо. І не знаємо, коли, як, що, до чого. Дзвонимо. Добре, що там ще якісь наші люди, що можуть щось походити, щось зробити, якісь довіреності, якісь то. А так і є би нам їхати.
не знаю. Ми вже й хотіли їхати, чи син, чи я. Ну, але раз нам кажуть, що не треба. Хто, як і коли доправить тіла загиблих додому, рідні ще не знають. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ. Успішний метод лікування коронавірусу. Його вже застосовують в уханських клініках. Тяжким пацієнтам переливають кров зцілених. Їхня плазма містить антитіла, які допомагають здолати недугу. Завдяки цьому способу вже врятували 10 критично хворих. Тепер лікарі закликають тих, хто вже одужав, а їх 7 тисяч, здавати кров. Я одразу погодився на донорство. Моя плазма може комусь допомогти. Мене врятували від цієї страшної хвороби. І я хочу бути корисним своїй країні та народові. Від пневмонії, викликаної коронавірусом, померли майже 1400 людей. Серед них 6 медиків, що заразилися від пацієнтів. Коронавірус підхопили 1700 лікарів та медсестер, які контактували з інфікованими, а їх уже понад 64 тисячі. Через пошесть китайці навіть забули про День Святого Валентина. Квіткарі на межі банкрутства. Поодинокі замовлення тепер дезінфікують, а замість валентинки до квітів додають пляшку з антисептиком. Це засіб на основі спирту. Я дарую його із кожним букетом. Хочу, щоб мої клієнти були захищені, бо епідемія дуже загрозлива і усі страшенно налякані. У Києві запрацював сервіс «Є-малятко». Тепер новоспечені батьки зможуть дістати всі послуги з реєстрації дитини, виплат та прописки просто в пологовому, подавши єдину заяву. Для порівняння, до цього належало відсідати черги щонайменше у 5 установах. Творці «Є-малятка» переконують, це вперше у світі один державний сервіс надає аж 10 послуг. Мовляв, українське бюрократичне ноу-гау випередило навіть Австралію та Канаду. Коли «Є-маляцький» сервіс діятиме по всій країні, дізнавалася Емма Антонюк. Це столичний пологовий будинок. Вже за кілька хвилин, згідно з прес-релізом, український прем'єр-міністр демонструватиме на його прикладі, цитую, «революційну для України та світу» комплексну послугу. Тобто новий спосіб, в який вже незабаром у всій Україні реєструватимуть немовлят, не виходячи з пологового та без стосу паперів. Марія вчора стала мамою, а сьогодні – першою киянкою, яка 10 послуг з реєстрації немовляти отримала, не виходячи з палати. Це було дуже зручно. З нас були тільки оригінали документів основні, там паспорт, код свідоцтво про одруження. Ввечері зайшов представник пологового будинку і сказав, що планується така урочиста подія і буде прем'єр-міністр. А можна вам до нас, будь ласка? Ми вас вітаємо. Мамі квіти, батькові свідоцтво про народження. Паперове. Ментально українці влаштовані таким чином, що навіть якщо вони люблять скористатися електронним сервісом, потім вони поштою хочуть отримати все-таки паперове. Щоб отримати це паперове свідоцтво, а заразом ще десяток супутніх послуг, потрібна єдина заява. Як це діє, журналістам показують на місці. Зо 20 камер запускають у невеличку палату, де на прикладі цієї породілі демонструють, як користуватися «Є-малятком». Передусім оформили виплати за народження дитини. Гроші впадуть на картку протягом доби. Хвилин 20 виходить на все це. А доки молода мама під прицілом десятків телекамер оформлює потрібні документи, на руках у акушерки дрімає вже новоспечена громадянка України Мілана Іванченко. Журналісти не розбудять її? Не розбудять. А найперша киянка, яка скористалася «Є-малятком» і дістала свідоцтво про народження дитини на другий день після пологів, каже, її саму мати реєструвала місяць. Коли мати мене народжувала, вона була без чоловіка, тому що він був на навчанні за кордоном. Отримала телеграму «Прошу назвати доньку Марію». І тому аж через місяць, коли він приїхав, я мала змогу отримати свій перший документ. Вже зараз пробна версія послуги «Є-малятко» працює у Вінниці, Луцьку, Кривому Розі, Києві та Харкові. До кінця лютого «Є-малятко» з'явиться у Рівному, Львові, Маріуполі, Запоріжжі та Одесі. Доступним у всіх пологових країн. Електронний сервіс буде влітку. Послугу лише запускають, тому рахси і далі реєструють малят по всій Україні. До кінця року урядники обіцяють зробити «Є-малятко» доступним у мобільному додатку «Дія». Тож, власне,
обладнати всі формальності можна буде без посередників у власному смартфоні. Еман Тонюк, Євген Лук'янов. Програма «Вікна». СТБ. Про себе вона каже, має кілька вироків. Перший – позбавлення волі за злочин. Другий – аж два страшні діагнози – СНІД та рак. У свої 22 роки Ганна Солопова останні два дні народження зустрічала за ґратами. Та чи дочекається наступного – непевна, адже без лікування вона приречена. Ганна звернулася до Європейського суду з прав людини. І він визнав, держава України не лікувала засудженої належно. А в разі з діагнозами Солопової це дорівнює катуванням. Цього звернення до суду не оминули увагою. У катуванні дівчини підозрюють працівників слідчого ізолятора. Спеціальний репортаж Артема Сорокіна. Вона мріє про свободу. Проте непевна, чи дочекається. Дві страшні хвороби. ВІЛ та рак. Навіть якщо у мене буде температура 38, страшно, бо що я можу лечь, вже не проснутися. Право на життя їй довелося обстоювати у Європейському суді. Ну а мені що робити? Говорю, мені вмирати? Мені 20 років. Чому я повинна вмирати в цих містах? Судом проти системи. Вона перемогла. Хоча саме за те, певна, згодом і поплатилася. Білі по ногам дубинками. Дніпропетровщина. Кам'янська жіноча виправна колонія. От моя кровать. Ганні Солоповій 22. Останні 2,5 роки вона за ґратами. Відбуває покарання. Думаєш, коли вже покину ці міста? Свободу нічого не замінить взагалі. Волі Ганну позбавили, коли їй було 19. За грабіж. Разом зі спільниками зривала золоті ланцюжки з жінок. Після затримання Солопова не відкидала провини. Прокурор зате буцімто обіцяв умовний термін, утім суд призначив реальний – 4 роки. Це помилка моєї житті, за яку я винувата, да, і несу відповідальність. Дівчина каже, що життя під укіс пішло від самого її першого дня. Народилася ВІЛ-інфікованою. Коли була трирічною, наркозалежні батьки її покинули. Під опіку взяла тітка. Бідували. Підлітком пристала до кепської компанії, де й навчилася красти. А коли її вже повнолітньою заскочили на гарячому, доправили до Дніпровського слідчого ізолятора, де стан здоров'я дівчини різко погіршився. Мені воспалились лімфоузли на шиї, і з кожним днем вони були все більше і більше. Прийшли лікарі, вони мені подивилися і сказали, зачем ти врєш, у тебе нічого нету, все нормально. Зрештою, переповідає Ганна, в неї запідозрили туберкульоз і почали від нього лікувати. Проте їй не полегшало. Лише додаткові обстеження виявили злоякісну пухлину лімфому другої стадії. Згідно з протоколом, призначили хіміотерапію. І вони сказали, що оплачує сама. Це сказали медсанчасть, яка була на СІЗО. Усе було не так, певнить очільниця філії Центру охорони здоров'я, якому підпорядковується медчастина СІЗО. Каже, грошей ніхто засудженої за наявні препарати не вимагав. В Україні було зареєстровано 2 препарати з цього протоколу. 2 інших препарати – це препарати, які не зареєстровані в Україні на теперішній час, і вони не дозволені до використання. Тому вона з 4 препаратів, які по протоколу повинні були її призначити, отримувала 2 препарати, які безкоштовно їй надавалися у клінічному диспансері. Цього достатньо? 2 – це на 4. Ну, ми маємо те, що маємо. Скільки ти без лічення провела часу там? Більше року. Разом зі своїм адвокатом Ганна Солопова звернулася до Харківської правозахисної групи. Там їй допомогли написати позов до Європейського суду з прав людини. Ось рішення зі Страсбурга. Україна має негайно розпочати лікування Солопової і виплатити їй моральну шкоду. У зв'язку з неналежним лікуванням під вартою суд постановляє, що держава-відповідач повинна сплатити заявниці протягом 3 місяців суму 7500 євро. І лише після цього рішення, каже Ганна, її нарешті почали повноцінно лікувати. Хіміотерапію, лучову терапію, все цілком повністю, вони мені оплачували. Проте ставлення до неї працівників СІЗО, розповідає засуджена, ще погіршало. Бо через рішення Європейського суду почалися перевірки. І коли настав час етапування Ганни з ізолятора до колонії, те, як з нею в лапках
прощалися співробітники, каже, запам'ятає на все життя. Мужчини, які працювали в СІЗО, вони вибіжали, їх було около 5, наверное, чоловік. Вони почали приміняти ко мені наручники, били по ногам дубинками. Да, це дуже больно, я почувствовала на себе, я упала на лестницю. Ми намагалися отримати пояснення від керівництва цієї установи, що ж тут насправді сталося. І от я тримаю в руках листи, це все інформаційні запити, які ми направляли до керівництва цієї установи. На перші два ми, м'яко кажучи, отримали просто відписки, і лише відповідь на третій запит була більш-менш змістовною. Я процитую. Ось тут відсутні матеріали про тілесні ушкодження Ганни Солопової, а відтак підстав проводити службове розслідування в цій установі не знайшли, і надавати нам відеокоментар теж. Коли із СІЗО прибуває новий етап, уже в колонії засуджених піддають ретельному огляду. Жодних реєструвань будь-яких тілесних ушкоджень засудженою не було. Ганна Солопова одразу, як прибула до колонії, не заявила про побиття. Каже, боялася, що можуть відлупцювати знову. Але коли наступного дня з'явилися гематоми, таки вирішила розповісти керівництво. Синці, твердить очільниця колонії, на побої були зовсім не схожі. Вона могла, оскільки ці воронки, де їх перевозять, вони досить високі ступені, вона каже, це могло бути, якщо вона з сумкою підіймалася, це можна було стукнутися і колінко. Попри таку візуальну оцінку, керівництво запропонувало Солоповій викликати поліцію, написати заяву. Та відмовилась. Нині пояснює це шоковим станом та страхом, що нові скарги можуть погіршити її і без того ускладнене недухами перебування за ґратами. Однак адвокат разом з правозахисниками не мовчали і написали відкритого листа до президента, міністра юстиції та омбудсмена. До справи взялися в ДБР. Розпочали досудове слідство за статтею катування. Під час нашого знімання в колонії туди саме прибули слідчі. Вона розцінює такі дії правоохоронців як помсту за це рішення Європейського суду з прав людини, яке було прийнято. Це потрібні висновки не однієї експертизи для того, щоб встановити, що дійсно цими діями були завдані моральні, фізичні страждання. Ганна каже, що ставлення в колонії значно краще, ніж було в СІЗО. Але водночас нарікає на неналежний медичний супровід. Попри те, що рак відступив, нині ремісія, він завдав непоправного удару по імунітету. Ганна часто і тяжко хворіє. Я боліла, наприклад, 3 тижні, у мене була температура около 38-39, да? І був жахливий кашель. Я ходила, мені просто міряли температуру. Я сказала, позвонила зі своїм адвокатом і говорю, що ну, отак і отак і так. Угу. Після цього мені визвали в медсанчасть, угу. Мене вже послухали, зробили повністю все обслідування повністю. І тоді мені сказали, що у мене бронхіт. І такий випадок не поодинокий. У санчастині колонії, коли нам показали медкартку Солопової, я звернув увагу на ще один серед цікавих записів. Скарг нема, але від роботи звільнена. Та на перевірці в обморок упала, сознання потеряла. Да. Да. Если человек падает в обморок, а фельдшер потом пишет, что жалоб не предъявляет, но это очень странный диагноз. Но на момент, когда ее принесли в санчасть, измерили давление, оно было адекватное, температура адекватная, но состояние у него общее плохое. Мало ли человек переволновался. Как, я сейчас переволнуюсь прямо здесь перед камерой в обморок. В обморок упадете, но это как минимум состояние, которое угрожает жизни. После этих знімань минуло 3 місяці. Весь цей час мы чекали, бодай, на попередні результати слідства. І вони такі. Фахівці ДБР таки встановили факт побиття Солопової. Досудовим розслідуванням встановлено, що під час перевезення Солопової до державної установи Кам'янська виправна колонія 34 їй нанесено тілесні ушкодження. Я хочу добитися того, що наказали цих людей. Ці люди насправді дуже жорстокі, якщо вони можуть так поступати з людьми. Да? Термін ув'язнення засудженої спливає наприкінці 2021 року. За ґратами ВІЛ-інфекція вже перейшла в СНІД. Дівчина сподівається на умовно-дострокове звільнення. Артем Сорокін, Марія Малевська, Дмитро Литвиненко та Ілля Кондратенко. Програма «Вікна», СТБ. Освідчення на плацу на Львівщині. Поліціянці коханий пропонував руку та серце на очах у півсотні колег. Поліцейські зібралися на врочисте шикування. Мар'яна Халак отримувала лейтенантське звання. Аж раптом патрульну вдруге викликали в центр плацу. Коли побачила коханого з квітами, розчулилась. Заступник командира роти Олег Соловій став перед поліціянткою на одне коліно, простяг каблучку та покликав заміж. Так. Дякую.
Закохані разом уже 8 років. Олег прийшов до поліції ще під час першого набору 15-го року, а за 3 роки форму надягла і Мар'яна. До речі, Мін'юст очікує справжнього ажіотажу. За прогнозами, сьогодні прийдуть побратися майже 2000 пар. РАГС навіть акцію запровадив «Кохання поза часом» і обіцяє пошлюбити закоханих навіть уночі. Окрім символічного одруження, освідчення мають безліч варіантів. Ми обрали найромантичніших зірок, яких ви бачили в серіалах та шоу на телеканалі СТБ, і дізналися, що дарують одне одному знамениті закохані. Анастасія Галкіна – далі. Вони співають серенади, скуповують коштовності, дівчата ідеальний чоловік, та випромінюють феромони. Спочатку я зустрічаюся в столичному торговельному центрі з телеведучим та головним героєм шоу «Холостяк 9» Нікітою Добриніним і переможницею цього таки проєкту Дашою Квітковою. Вони – єдина пара, яка після шоу досі разом. Сьогодні знамениті та закохані обиратимуть одне одному подарунки. Чесно, гадки не маю, що мені подарує Даша. Можливо, це буде щось зі спортом пов'язане. Ну, може бути, якісь духи, або украшення. Починаємо шопінг із Нікітою. І перша зупинка, як і здогадувалася Даша, магазин прикрас. У Даші, до речі, є татуювання таке серденько. Да. З однієї сторони, знаєш, хоч це в темі, а з іншої сторони, я думаю, що може щось трошки інше. Можливо, в парфумерній крамниці Нікіта щось обере. Ну, це, наприклад, занадто такий прям. В процесі розпитую його. В січні Нікіта та Даша відпочивали на Балі, де хлопець під час фотосесії зробив пропозицію обраниці. Відео моменту освідчення дівчина оприлюднила в соцмережі. А Нікіта своєю чергою підписав їхнє фото. Вона сказала так. Було легке хвилювання, але з іншої сторони я був настільки впевнений в цьому рішенні, що мені було абсолютно спокійно. Коли робив пропозицію, я прям плакав, тому що ну, це дуже чуттєвий момент. Нікіта налаштований вразити кохану й на День Валентина. Парфуми зі списку викреслює і прямує до іншого ювелірного магазину. Добринін купує ланцюжок із білого золота та з коштовним камінням. Лишається купити квіти і сьогодні ввечері цей подарунок буде вдачі. Боже, супер. Дівчата, ідеальний чоловік, але вже все зайнятий. Тепер черга Даші обрати подарунок. Цікаво, чи виправдає дівчина очікування Нікіти? Можливо, це буде щось зі спортом пов'язане. І справді, перший магазин, до якого заходить Даша, спортивний. Ну, наскільки віжу, здесь таких кросовок немає. Ну, йдемо тоді в другий магазин. Годину ми ходили по крамницях, але даремно. Врешті вирішили зробити перерву. Ти знала, що тобі Нікіта на Балі зробить пропозицію? Ну, я догадувалася, що це буде на Балі. Це за 2 дні до, я стала так немножко... Ну, не знаю, что ли, потухать в своих мыслях, что все-таки он может и не сделать это предложение. Ну, в Бразилии, ладно, потом. Відпочили, поговорили і знову на шопінг. Нарешті Даша знаходить подарунок – синій светер із тигром від відомого та дорогого бренду. Я дуже-дуже сильно сподіваюся, що вам подобається. Подарунки, що Микита і Даша придбали одне одному, дорогі. Народна артистка України Ольга Сумська в День Святого Валентина каже, що більше радіє символічним знакам уваги. Я не чекаю якихось супердорогих подарунків, вони, чесно, мені не потрібні. От. Це може бути кава в постіль в цей день, і це збентежить моє серце. Сьогодні вона сподівається, що чоловік подарує їй ювілейний презент-спогад – шоколадне серце. Бо саме його 25 років тому Борисюк підкинув їй у гримерку. Надкусюю, а там записочка. Олечко, приходь завтра об 11:00 до парку. Я чекатиму тебе і я з'їм тебе, як ти цей шоколад. Я сьогодні чекаю такого романтичного шоколадного серця. А от хто сьогодні не чекає на подарунки, так це відомий співак, суддя 9-го сезону «Х-фактора» Олег Винник. Бо від самого ранку до пізнього вечора буде на репетиції напередодні весняного туру. Не потрібно чекати ніякого свята, що типу це там день закоханий. Та якщо ми будемо один день займатися коханням на День Святого Валентину, то гріш нам ціна. Воно має бути кожного божого дня. Це свято, це любов. Анастасія Галкіна, Владислав Костюков, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ.
У день закоханих про серце і його трансплантацію активісти з теми донорства вирішили поговорити просто про важке. Читали уривки з нововиданої книги для підлітків про хлопця, який чекає на пересадження, а ще знайомили з тими, хто його зазнав або очікує. Чому в найромантичніше свято з дітьми вирішили поговорити на одну з найскладніших в Україні тем? І як це сприйняли старшокласники, знає Наталка Сачалко. Це мій дружбанчик. Він мене вигулює. І де вигулюєте? По етажу. 16-річний Женя показує свій єдиний на тепер маршрут прогулянок. Кілька десятків метрів лікарняним коридором. Далі підлітку нині просто не можна, бо тільки недавно пережив дві реанімації. Живот крутив, тошнило. Теж не мог. 5 метрів пройшов плохо. У хлопчика важка недуга серця, через яку воно збільшилось майже вдвічі. Від такої ж 8 років тому помер його батько. Страшний спадковий діагноз Жені поставили нещодавно. І тоді в мене волоси стали дибки, тому що я знаю, чим це закінчується. Цю хворобу не можна виправити, вона не лікується. Ілі смерть, а в худшому випадку це трансплантація серця. Саме про неї Женя з мамою зараз найбільше мріє, стоячи у листі очікування на донорське серце. Найзаповітнішу мрію намагається оживити навіть через малюнки. Це те, що я хочу так і думаю, в майбутньому може татуїровку собі набив серцем, що я пройшов цей етап. Минулого літа моє серце зупинилося на 3,5 хвилини. Коли його запустили знов, серцевий м'яз виявився пошкодженим і вже не міг працювати як слід. Тож у мене помістили пристрій, завдяки якому я ще не врізав дуба. Засновниця приватної школи Зоя Литвин перед залою учнів читає уривок зі щойно виданої книги для підлітків, де описується життя хлопчика Джоні, який так само, як і Женя, чекає на трансплантацію. Хто повертався додому з мокрими після дощу ногами, і змерз трішечки добряче, так? Це нас багато, і це означає, що тієї миті ми ризикували. А грип чи ангіна з ускладненнями могли вплинути на серце. Журналістка Вікон та громадська активістка у темі донорства Ірина Заславець спеціально для підлітків намагається просто розказати про одне з найскладніших питань для українців – трансплантологію. Таких як Джонні, ну багато, 5 тисяч українців. Грип чи ангіна можуть вивести з ладу серце, знадобиться трансплантація. Тому єдине, що ми просимо, просто поговоріть про донорство зі своїми рідними. Просто подумайте про це. У виступі перед школярами її підтримує і відомий кардіохірург Борис Тодуров. По нинішньому законодательству каждый человек, который получает паспорт, может дать свое согласие или несогласие на забор своих органов для спасения жизни других людей после нашей смерти. И у вас будет такой выбор. И, конечно же, вы должны иметь достаточно информации. Підліткам розказують, хто із яких причин в Україні потребує трансплантації, як це питання сприймають у світі. І показують, на що ладні люди із пересадженими органами та навіть знайомлять із ними. 3,5 роки я вже живу з пересадженим серцем. Я ніколи не зустрічала людей, які живуть з трансплантованим серцем та взагалі якимись органами. І взагалі я все ще думаю про це все. І я обов'язково, коли мені буде 16 років, я підпишу папірець, тому що я вважаю, що це важливо. Насамкінець школярам розповідають про їхнього однолітку Женю, який зараз в Інституті серця чекає на свою пересадку. Та пропонують на свято підтримати його валентинкою. Листівки розлітаються миттєво. Я хочу написати, що я правда вірю в те, що все буде добре. Я по житті стараюсь вірити в краще. І мені здається, що чоловіку все, що я можу дати зараз при житті, будучи здоровий і живий, йому це просто підтримка. Із самого ранку всі валентинки передають Жені. Дай Бог, щоб все, що вони тобі пожелали, щоб все збулося. Ну, а ми готуємося потихоньку. Після відновлення трансплантації сердець в Україні та 2 успішних пересаджень лише за місяць, Женя з мамою понад усе вірять, що і його операція відбудеться вдома. Тим паче, що тут хлопець зараз дістає таку підтримку. Тут дуже багато, я кожного дивлюсь і мені дуже приємно. Дуже приємно. Наталка Сачалко, Максим Костенко, Георгій Жиліч. Програма «Вікна» СТБ.
Температурний рекорд в Антарктиді – 20 градусів тепла. Так тепло там ще не було за всю історію метеоспостережень. Кліматологи вважають таку погоду аномальною. Рекордне потепління пояснюють зміною океанських течій та коливанням температури на поверхні океану. Від цього найбільше потерпають антарктичні пінгвіни. За останні десятиліття їх популяція скоротилася більше, ніж удвічі. Сьогодні апеляційний суд розглядав оскарження запобіжних заходів двом підозрюваним у справі вбивства журналіста Шеремета. Підтримати Юлію Кузьменко та Яну Дугар прийшли активісти і нагадали, навіть генпрокурор Рябошапка заявляв про брак доказів для передання справи до суду. Що сьогодні урадили, знає Борис Сачалко. 9 ранку. Біля ГПУ волонтери і ветерани, ті, хто не вірить у причетність Юлії Кузьменко до вбивства Шеремета, звертаються до прокурора. Це вони згадують Рябошапці його такі слова. Раніше генеральний прокурор заявляв, доказів для передання справи до суду замало. Втім, уже третій місяць дитяча кардіохірургиня Кузьменко під вартою. Прокурора закидають. Вона та її спільник Андрій Антоненко підкладали вибухівку під авто Шеремета. Ми хочемо, щоб в суді прокуратура нарешті визначилася, чи вона підтримує те, що людина, волонтер, лікар знаходиться у ув'язненні, чи все ж таки можна змінити запобіжний захід, щоб вона принаймні знаходилася вдома. А це вже апеляційний суд. Перед залою Тиснєва суддя постановив, зможе зайти щонайбільше 30 людей. На засіданні адвокат апелює, Кузьменко не була знайома з Шереметом. У час закладення вибухівки була з сім'єю і взагалі не була обізнана у вибухівці. Традиційно спростовує аналіз ходи, який надав британський експерт. Слово дають і самі Юлі. Не знаю, чому я настрашую. Прокурори правлять своє. Аналіз ходи не бреше, а ще є непрямі докази. Кузьменко була знайома із усіма підозрюваними, а в ніч закладання вибухівки її телефон запелонгували зовсім не вдома, а в середмісті Києва, де й жив Шеремет. Ці дані, на мою думку, як прямі докази, так і непрямі, вказують на можливу причетність Кузьменко до вчинення інкримінованого її злочину. В нарадчій кімнаті суддя довго не затримується. За 15 хвилин виходить із рішенням постанову суду першої інстанції залишити без змін під вартою. Ухвалення з уточненням та оскарженням відповідальності. В порядку статті 201 процесуального кодексу 4 числа следующего місяця ми маємо право подати повторне ходатайство Печерський суд про змінення міри пресечення. Я думаю, що ми цим правом обов'язково використовуємося. Так само звершилось засідання у справі Яні Дугар. Це третя підозрювана у причетності до вбивства Шеремета. Суд першої інстанції постановив нічний домашній арешт. Кілька людей хотіло взяти її на поруки, але марно. Апеляційний суд так і лишив Дугар під домашнім арештом. Борис Сачалко, Поліна Спасенко та Борис Бондарчук. Програма «Вікна» СТБ. Щоп'ятниці наприкінці випуску ми згадуємо полеглих на фронті. Цього тижня жодного загиблого. Утім, минулої п'ятниці ми не назвали ще одного імені. Воно стало відомо пізніше. На 51-му році життя в зоні ООС спинилося серце парамедика волонтерського медичного підрозділу. 6 років він не залишав передової, зазнав 4 контузій, врятував життя 400 людей. Віддамо йому останню шану хвилиною мовчання. Перемоги нам і миру. До зустрічі о 22-й годині.